Кабінет міністрів України вирішив внести зміни в структуру національної поліції. Відтепер управління, що займалося боротьбою з економічними злочинами, ліквідовано. Що влада запропонувала, щоб змінити правоохоронців, далі в сюжеті. Кабінет міністрів України ліквідував управління національної поліції, яке займалося боротьбою з економічними злочинами. Це перше рішення, яке прийняв уряд на своєму першому засіданні. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук переконаний, тепер на бізнес не будуть тиснути силовики. Гончарук також зазначив, що після цього рішення уряду необхідно внести зміни в законодавчу базу, щоб розв'язати питання послідовності і створити правоохоронний орган, який буде займатися економічними питаннями. Це повинен бути аналітичний, а не силовий орган. Ми розраховуємо, що у найближчі 2-3 місяці цей закон буде розглянутий Верховною Радою і затверджений. А ми, як уряд, будемо виконувати цей закон, зазначив прем'єр.